Пекельний фронт. Двоє українських захисників загинули на передовій упродовж минулої доби. Ще двоє зазнали бойових травм. Доби. До свого 42-го дня народження не дожив механік-водій 28-ї окремої механізованої бригади Євген Щуренко. Воїн загинув під час ворожого обстрілу поблизу Красногорівки. Ще один військовий, Антон Хоба, підірвався на невстановленому вибуховому пристрої. Нещодавно лише наші журналісти брали у нього інтерв'ю прямо на передовій. 28-річний Антон був командиром відділення у складі 58-ї окремої мотопіхотної бригади. У травні 14-го під час визволення Маріуполя боєць був в одній із БМП, що першими пішли на таран барикад окупантів. Тим часом ворожі обстріли на передовій не припиняються. Минулої доби російські окупанти здійснили аж 12 прицільних атак. Важкі 120-мм міни вибухали біля Кримського, Оріхового та Новотошківського, що на Луганщині з 82-мм мінометів чужинці били у бік Лебединського біля узбережжя Азова. І вже від початку понеділка кремлівські загарбники з гранатометів та кулеметів стріляли по позиціях українських захисників біля селища Піски на околицях Донецька. І саме там, на межі тимчасово окупованого обласного центру, розриви важких ворожих снарядів, каже Руслан Єрмалюк, лунали сьогодні в день. Це найближча вулиця у Мар'їнці до передової. І серед цих руїн насправді ще живуть цивільні. І час від часу вони ремонтують свої будинки. Але ніхто не впевнений, що сьогодні ввечері або завтра зранку щось не прилетить з того боку. Забиті дошками вікна, гори розбитого шифера, дірки у стінах і газова труба у паркані. Після того, як у двір Володимира залетіли міни, чоловік із родиною кинув будинок і переїхав у центр Мар'їнки. Це був 14-15 рік в основному, ну 16. Ну тут, в принципі, воно летіло до 17-го. Года потихоньку були такі, то ВОГ прилетить, то БМПшка. До свого обійця Володимир навідується кілька разів на тиждень. Це червона зона, і тут тривають бойові дії. Але, каже Володимир, потроху ремонтує потрощене скалками житло. Ну і все, кришу треба повністю переділювати, окна всі діряві, кухня он згорівша стоїть. Ну, по крайній мірі, ну повністю все треба, заново все треба робити. Таких, як Володимир, на цій вулиці чоловік 6. Вони жили тут і до війни, залишилися і досі. Бойовики добре знають, що тут мешкають цивільні, і їхні дрони неодноразово висіли над вулицею. І все одно ворог стріляє і влучає у мирних. Іноді просто кидають навмання, тобто воно летить, прилітає. Місцеві жителі живуть, тобто на своїх ділянках працюють, і іноді буває, що прилітає. І стрілецька, і ВОГІ. Ще кілька років тому цей хлопець виступав на театральній сцені у Шепетівці. Мріяв стати актором і бути схожим на американського актора Уіла Сміта. Для дітей ми представу робили в нашому будинку культури. Іменно 12 місяців. Тепер Григорій у театрі бойових дій як рядовий солдат з автоматом і спостереженою оптикою. Про сцену і декламування хлопець забуде принаймні до кінця контракту, поки гинуть товариші. Стріляють вони переважно по ночі. Ну, спочатку стріляють з стрілецької зброї, АГСи, підствольники так само вогами стріляють, РПГ, ну і потім ще під це все йде снайпер. Чекати на себе ворожий стрілець довго не змусив і почав гатити під час інтерв'ю. Відстані дозволяють снайперам ефективно працювати, та й довкола багато розвалених будинків, де вони можуть замаскуватись і вичікувати. Тільки на цій ділянці фронту за останній місяць є поранені і загиблі від кулі снайпера. Скажіть, будь ласка, що це таке може бути? Ну, тобто вони вдень? Це може бути, да, елементарні простріли з їхньої сторони. Це елементарно, саме як звучить провокація. Вони провокують нас на відкриття вогню, цим самим створюють нам вже самі, ну, неприємності, і цим же вони знаходять вогневі точки наші. Від хлібного заводу у Мар'їнці лишились кілька побитих стін і вхідна брама з табличкою. Колись тут пахло хлібом, а тепер тхне порохом і цвіллю. Усе навколо поглинув руський мір. І аби він далі не пішов, тут стоять молоді хлопці, які до цього навіть зброю не тримали. Майбутній актор каже, що ще зіграє свою головну роль колись після перемоги. Але це буде фільм не про війну. Ну, як не ми, то хто? Я хочу, щоб в мене діти спокійно жили в країні. Руслан Єрмолюк, Михайло Путєте, Олександр Лубок, Спецкор 2+2.